ДТП у Запоріжжі. Дорогу не поділили два легковики. Подія трапилася у Комунарському районі. Інцидент стався на ділянці біля надземного пішохідного переходу дорогою на космос. Автомобіль «Джак» китайського виробництва вилетів на зустрічну смугу. Водій транспортного засобу пояснює, інше авто штовхнуло його у задню частину машини. Їхала туди зверху, оттуда. От. Где-то доехал, вот, ну, где-то примерно сюда, и вдруг сзади меня кто-то подбил. Я вылетел на встречную полосу, а тут меня, ну, вот та машина ударила, и я вообще вырубился. А когда вырубился, уже машина стоит в ту сторону, а я развернул. У результаті ДТП значні механічні пошкодження отримав китаєць. Вщент зім'ята передня частина, відлетів бампер, витекла змащувальна рідина. У «Лади» після аварії деформоване бокове крило. На щастя, обійшлося без постраждалих. За попередньою версією, вірогідний винуватець – водій жовтої іномарки. Водій не впевнився в безпечній швидкості, щоб керувати транспортний засіб. Внаслідок чого виїхав на зустрічну смугу та здійснив зіткнення з автомобілем ВАЗ-2112. Постраждалих немає, визивали скору, постраждалих немає. Скоро всіх подивилась, постраждалих немає. Усі обставини ДТП з'ясує слідство.